Герцеві України сьогодні виповнюється 52. Петро Порошенко – наймолодший серед усіх українських глав держав, обраний у травні 2014 року. У політику він прийшов наприкінці 90-х, паралельно активно розвивав кондитерський бізнес, увійшов до десятки найбагатших українців. Пишно святкувати свій день народження Петро Порошенко не любить, так само, як і отримувати дорогі подарунки. Принаймні, так сам каже.